Кілька діб, близько двох десятків чоловіків чергували біля одного з сумських підприємств. Невідомі під'їжджали на різних машинах та бусах із номерами інших регіонів України. За цим слідкувала купа правоохоронців. Представники підприємства вважають це рейдерський захват. На місці події була і наша знімальна група. Оріон Д – це підприємство, що виробляє газові заправочні станції. Зараз воно майже повністю позбавлено можливості працювати. Останні ж два дні біля території підприємства чергують близько 20 чоловіків. Ми приїхали забирати своє імущество. Яке? Наші компресори. Невідомі приїжджають на машинах з київськими та харківськими номерами. Разом з ними тут курсують і патрульні. За весь час їх було тут чимало. Як виявилось, приїжджі із дочірного підприємства «Укравтогаз» НАК «Нафтогаз України». Представник цієї організації каже, діють за дозволом міського голови. 2015 року ця територія не являється митним складом. Чому митниця не виконала свої прямі обов'язки та не забрала на зберігання собі це майно, це питання до митниці? Станом на сьогоднішній день ця земельна ділянка є власністю селищної міської територіальної громади міста Сум. Представники підприємства кажуть, таким чином «Укравтогаз» намагається приховати власні оборудки. Ще у 2010 році ці дві компанії підписали договір, згідно з яким «Оріон Д» виготовляє газові станції, а «Укравтогаз» надає територію для встановлення цих станцій. Втім, умови договору, за словами адвоката, не виконали. Для того, щоб виконати повністю умови цього контракту, необхідно було, щоб ДП «Укравтогаз» НАК «Нафтогаз України» виконав свою частину, а саме демонтував старі ГНКС і виконав влаштування фундаментів, на які встановлювалось нове обладнання. Але такі фундаменти не виконані. Відтак, лише через дві доби після того, як невідомі чоловіки почали з'їжджатися до сумського підприємства, слідчий таки зачитує рішення. Слідчий суддя приходить до висновку про необхідність задоволення даного клопотання та передачі майна, вказано в ухвалі слідчого суду Святошинського районного суду міста Києва від 24.11.16. Це рішення не задовольнило представників підприємства. Ми думаємо, що це була попытка рейдерського захвату підприємства, імущества його і так далі. Будемо звертатися до правоохоронних органів з заявою про доведення до банкрутства навмисне. Представники «Оріон Д» кажуть, це рішення, хоч і не підлягає оскарженню, не стане остаточним у цій справі і планують самі позиватися до суду. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.